Вечір добрий. Ми готові розповісти про головні події середи 5 листопада вже за мить. Вінниччина знову в жалобі. Двобій між даївцями та міліціонером. Хто правий? Вже вкотре Вінниччина оплакує своїх земляків. Сьогодні у Стрижавці прощались з підполковником Національної гвардії 38-річним Геннадієм Хитруком. Він врятував своїх побратимів ціною власного життя. Не підпустив підозріле авто на блокпост. Воно ж було напаковане вибухівкою. Разом із земляками оплакувала нацгвардійця Марина Микитенко. Герої не вмирають. Вони вічно житимуть у серцях своїх рідних та побратимів. Сьогодні уся Стрижавська громада – друзі, колеги та фронтові товариші прощалися з Геннадієм Хитриком. 38-річному підполковнику Національної гвардії звання присвоїли посмертно. 2 листопада він та Микола Руснак з Миколаївщини загинули на блокпосту поблизу Маріуполя. Бійці ще здалеку помітили підозрілу вантажівку, що рухалася з боку терористів. Чомусь вирішили, не підпустять до блокпосту. За рулем сидів водитель, около 20 років, не більше, 20-22 роки. Когда вышла досмотровая группа досматривать, его дали, подали команду выйти, заглушить двигатель, выйти из автомобиля, показать руки. Человек поднял руки вверх, у него был телефон в руках, нажал кнопку, произошел взрыв такой силы, что от автомобиля не осталось ничего. Совершенно. Все, що показувало, що там був автомобіль, це кусочок коробки передач, схожий на трьохлітрову банку. Микола Руснак загинув на місці, а Геннадія Хитрика лікарі намагалися врятувати. Але поранення виявилися смертельними. Усі, хто знали Геннадія, кажуть, це був справжній офіцер і добра людина. Геннадій був дуже гарний, як людина, сміливий. Таких людей, як він, вже не відшукати. Не без слів, дуже хороша людина. Дуже хороший друг. Не можу нічого казати. У бійця залишилося троє дітей. 19-річний син, 7-річна донечка та 1,5-річний син. Голова селищної ради Таїсія Короленко каже, громада не залишить родину сам на сам із проблемами. Обов'язково будемо підтримувати. Я думаю, що ніхто в селищі не забуде нашого патріота, нашого героя, який дійсно загинув. За всіх нас, за те, щоб ми мали сьогодні тут спокійне життя. Підполковник Національної гвардії, а в першу чергу батько, мріяв, аби донечка стала гімнасткою, а старший син – офіцером. Після його загибелі Владислав Хитрик заприсягнув – виконати мрію батька. Збирається у зону АТО, там, де сьогодні б'є терористів його рідний дядько. Слава героям! Був актор і зник. Для мільйонів українців ще на одного російського діяча найголовнішого з мистецтв стало менше. Кадри, де артист Михайло Пореченков цілить у Донецький аеропорт, викликав шок та обурення у його численних прихильників в Україні. В соцмережах і досі не вщухають емоції. Вчинок актора, який уособлював на екрані мужніх героїв, хоробрих військових, зрештою перекреслив його багаторічні творчі здобутки. В очах українців віднині він вбивця та терорист. Відреагували на недолугий піар Пореченкова і в Мінкульті, і в Держкіно. Як саме вітчизняні кінодіячі чинитимуть з тими, хто свідомо чи плутає кіно з життям, знає Ростислава Зарубінська. У нас здесь такое в порядке вещей. Як уметь перетворитися з улюбленця мільйонів в ганебний продукт російської пропаганди, продемонстрував агент національної безпеки Михайло Пореченков. Після того, як хизувався перед телекамерами, розстрілюючи з кулемета Донецький аеропорт. На актора-терориста МВС України відкрило кримінальне провадження, відреагували на вчинок горе-артиста і в Міністерстві культури. Держкіно заборонило за 7 десятків фільмів, у яких грає Михайло Пореченков. Тепер український глядач його не побачить ані у кінотеатрах, ані на телеекранах. Ба більше, навіть домашні відео з ним не рекомендоване. Я не розголошую прізвища, які входять в персони нон-грата, тих 14 діячів, так званих в лапках культури Російської Федерації, на яких є заборона. Але очевидно, що після цих вчинків цей список може розширюватись. Деякі канали проявили ініціативу і вилучили серіали з Михайлом Пореченковим до офіційної заборони. Проте, кажуть в міністерстві, телевізійники думають передусім про комерцію, а не патріотизм.
ті фільми, які ми не рекомендували, або серіали, які ми просили знімати, комерційні канали не поспішають це робити. Українські колеги заборону на творчість Михайла Пореченкова виправдовують. Запам'ятався їм цей герой не так грою, як агресію, вже давно пригадує актор Олексій Богданович. Адже ще під час грузино-російського конфлікту брав до рук зброю. Що я знав, що і в 2008 році, коли був конфлікт з Грузією, він практично робив те саме. Тобто він їхав туди, в ті території, які перебували в стані війни, і пропагував правильність вчинку Росії. Вам уже постріляти давали, ребята, з чого-небудь? Ну, я вже настрілявся ще з 8-го року, з Хінвай. Ні, тут я маю в виду. Хоч на телевізійні камери поблизу Донецького аеропорту горе-актор відкрито хизувався тим, як стріляє у кіборгів, Пореченков вже відсурався від своїх дій. Мовляв, це все гра, кадри постановочні, патрони холості. А в Донецьк завітав взагалі, аби привезти ліки для мирних жителів. Втім, ці виправдовування в соцмережах вже розкритикували та назвали нікчемними. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Тут є нормальні люди, а не чмирі позорні! Держземагентство Вінницького району та міста роз'єднали. Тепер прийом городян та організації, які займаються землевпорядною документацією у Вінниці, приймають у прозорому офісі, що на Соборній. А кадастрові реєстратори району залишились на Келицькій. Розмежування територіального органу повинно підвищити якість надання адмінпослуг. Адже місто активно розвивається, відтак кількість їхніх споживачів постійно зростає. Кадастрові реєстратори як були, так і залишаються, тому що ми були обмежені і розмежовані за територіальною одиницею. Тому в державному земельному кадастрі ведення по місту Вінниці нічого не змінилося. Крапку не ставимо, рухаємось далі у другій частині випуску про таке. Віддячили димовою шашкою. Що потрібно українцям, знає сторічна вінничанка. Хто головний? У справі по призначенню керівників комунальних закладів області – нові подробиці. Вінницький обласний апеляційний адміністративний суд заборонив голові облради Сергію Свитку призначати та звільняти керівників комунальних закладів у міжсесійний період. Нагадаємо, такими повноваженнями спікера обласної ради наділили депутати ще у лютому цього року. За цей час Сергій Свитко підписав кілька десятків кадрових розпоряджень, а тепер, виявляється, права на таке немає. Це прерогатива сесійного зібрання. З перших днів законність дій голови облради ставив під сумнів депутат Іван Лєта. Згодом оскаржив призначення в суді і виграв справи у двох інстанціях. З рішенням Вінницького апеляційного Сергій Свитко погодився і пообіцяв виконувати. Наразі підписав розпорядження про скликання 14 листопада позачергової сесії для розгляду питань по тих керівниках, у яких вже зараз закінчуються терміни контракту. Керівники призначені, з ними підписані відповідні контракти, вони працюють. Є низка громадян, колишніх керівників комунальних закладів, які не погоджуються із тим, що їх знято з посади в зв'язку з закінченням контракту. Вони оскаржують дії керівництва обласної ради в судовому порядку. Суд над міліціонером триває. Вже було декілька засідань. Наступне за 10 днів, нагадаю, 28 серпня, автомайданівці та даївці зупинили авто, водій якого з їхніх слів був на підпитку. Як з'ясувалось, за кермом був підполковник В'ячеслав Гиренко. Він доводить, висновки експертизи щодо вмісту алкоголю в його крові хибні. Тож на чиєму боці правда, з'ясовував Вадим Потатуєв. ДАІ проти міліціонера. Апеляційний суд розглядає справу підполковника обласної міліції, авто якого 28 серпня зупинили автоінспектори та автомайданівці. Стверджують, водій був на підпитку, мають і результати обстеження в наркодиспансері. Алкотестер показав 1,7 проміли алкоголю в крові міліціонера. Слідству пред'явили і відеозапис розмови В'ячеслава Гиренка з даївцями та проведення експертизи. Але він її результатів не визнає. Мені було підмога, чому закладі відмовлено у тому, що в мене взяли біологічні зразки. Чому? Тому що я заперечував і надалі заперечував вживання алкоголю.
Підсудний звернувся із цією вимогою до наркодиспансеру. Медична комісія у складі головного лікаря установи та його заступників визнала, акт обстеження склали із порушеннями. З порушенням вже було те, що були присутні при медичному огляді сторонні люди, чого немає і не повинно бути в медичній установі. То, що був постійний, якась напруга і були технічні помилки, які зробив Папалич. Але це відіграло, звісно, роль при написанні акта і в нашому заключенні. Згідно пункту 3.22 самого наказу, якщо є порушення при оформленні акта, він може вважати самодійсним. Порушення були. Та сама медкомісія скасувати висновки обстеження права не має. Щоправда, не знає і відповіді на запитання, в чиїй це компетенції. Він автоматично вважається недійсним? Чи повинен написати «може бути не дійсним»? Це зрозуміло. Але який орган визнає? Я цього не можу За роз'ясненнями суд вирішив звернутись до Національного медичного моніторингового центру. Відповідь очікують 14 листопада. Тоді ж заплановане і наступне судове слухання. Вадим Потутов, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Замість вдячності – димова шашка у вікно. На фірму, яка займається працевлаштуванням та пошуком житла, знову напали клієнти. Очевидці кажуть, щотижня біля офісу мітингують невдоволені. Адже за гроші, які платять люди, отримують лише інформацію замість обіцяних квартир чи роботи. Про інцидент наша Ірина Тітух. Власники квартир на другому поверсі по вулиці Першотравнева 7 побоюються за власне життя. 8 місяців тому на першому поверсі з'явилась фірма, яка, за словами людей, надає послуги по винайму житла або ж працевлаштуванню. Щоправда, клієнти фірми щотижня приходять незадоволені, обливають двері зеленкою, фекаліями. Сьогодні ж закинули димову шашку. Невідомі розбили скло близько 12-ї дня. Через отвір, який утворився, жбурнули димову шашку. На той момент в приміщенні знаходилась працівниця фірми. Вона ховає обличчя від камери. З журналістами спілкуватись відмовляється. Чому вас закидали тут димовими шашками? Я відмовляюсь. А от мешканці довколишніх будинків красномовніші. Люди, які працюють тут, беруть гроші. Від 350 до 800 гривень, дивлячись за що. Якщо це, наприклад, працевлаштування чи житло, в них є всі договори, все описано. В квитанціях написано надання інформативних послуг. Тобто вони до них претензій з боку міліції ніяких не може бути. Весь дим від шашки пішов на другий поверх. Люди кажуть, дихати було нічим. Дим стоїть прямо, а взагалі сіро було. Я все швидко повідключала, думала, щось проводки горить. Ну куди це годиться? А щоб ця шашка ночі впала сюди? І хто б вийшов з хати? Ніхто б не вийшов. А внуки ночують. Так що треба щось робити з ними. Будуть проведені першочергові слідчі заходи. І в подальшому будуть передані матеріали для підтвердження розгляду їх. І буде прийнято законне рішення. Допоки одні правоохоронці спілкувалися з мешканцями квартир, інші намагались дізнатись у працівниці, де ж власник фірми. Мені ще не дали мені знаходитися в Москві. Мені сказали, що давай показання, закриває офіс. Ти сьогодні вихідна і все, ти більше не буде. Все, що ні заступника, ні бодай когось, хто відповідає за діяльність фірми, ми так і не дочекались. Мешканці довколишніх квартир сподіваються, після цього випадку правоохоронці все ж прикриють роботу горе фірми. Ірина Дідух, Євген Кришталь, новини телеканал «Віта». Вона прожила ціле століття, бачила жовтневу революцію, пережила обидві світові війни і Голодомор. Тому сьогодні Матрона Федотівна Заєць впевнена, все, що потрібно українцям – це мир та любов. Довгожительку з сотим днем народження. Вітали велика родина, окремий подарунок принесли від мерії, побувала на іменинах і наша Олена Рибницька. І Олег Літвінцев. Шампанське, квіти і традиційні нога еліта. Сьогодні Матроні Федотівні Заєць рівно 100. Своїм сотим днем народження вона завдячує Богові та щоденній праці. Так Господь дає. Я ще раз кажу, що я з Богом. Мені Бог дає здоров'я. Що. Ось часом зовсім думаю, що все. До дітей кажу, що готуватися, що. Піднялася, знов помаленьку тягнула. Ще не знаю, скільки Господь дасть. Це сьогодні вона спокійна та небагатослівна. А в молодості її було не переговорити, не перепрацювати. Зі сльозами вдячності згадують її рідні. Вона все життя працювала, шила дуже багато.
нас воно не вбило. Матрона Федотівна – мати трьох дітей, бабуся трьох онуків і прабабця трьох правнуків. Останні вже думають повторити сторічний подвиг родички і бажають їй. Щастя, здоров'я, щоб вона була щаслива. Матрона Федотівна, я хочу вас привітати з вашим днем народження. І передати вам в першу чергу вітання від виконуючого обов'язки міського голови Сергія Анатолійовича. І ось таку почесну грамоту, якою ви нагороджуєтеся. Ось, візьміть, будь ласка. А також ми хочемо вам дати такий невеличкий подаруночок – 5 тисяч гривень. Нехай діти вам купить те, що ви хочете. Вона пережила дві революції – Першу та Другу світові, і сьогодні бажає лише одного. Щоб Бог дав нам мир, любов, тишину на землю, і нам більше нічого не треба. Олена Рибницька, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта». Такою ви побачили інформаційну середу, яким видасться четвер завтра о 19:00. Мені ж залишилось сказати до побачення і побажати миру та злагоди нам усім. 6 листопада мінливо хмарно у Вінниці, без опадів, вночі та вранці туман, вітер південний 7-12 метрів за секунду, температура вночі становитиме +1, +6, вдень 10-15 градусів тепла.